Дякую. Коли мене запитали про тему моєї доповіді, про що б я хотів поговорити на IT Non-Stop, перше, що прийшло мені в голову, це частина назви книжки Едварда Йордана, яка називається «Шлях камікадзе» або в оригіналі «Десматч». От, я декілька разів думав поміняти цю тему, розказати якісь, можливо, більш прикладні і загальні речі, але потім подумав, що все-таки досвід цікавий, ним варто поділитися. І хочу зауважити, що те, про що я сьогодні буду говорити, буде в більшій мірі стосуватися продуктової компанії і великих проєктів. Думаю, не треба розказувати, в чому різниця продуктової компанії і аутсорс компанії. Хочу лише відмітити, що провал проєкту в продуктовій компанії може бути справжньою катастрофою, тому що якщо в нього інвестували гроші 10 років, там працювали сотні людей, і в кінцевому результаті його не вдалося нікому продати, то та компанія може просто не вижити. Так от, спершу попробуємо розібратися, які проекти є безнадійними, а які успішними. І поговоримо про ті проблеми, з якими мені доводилось стикатися на проєктах. Це, в першу чергу, проблеми планування, які зазвичай роблять проєкт безнадійним. Проблеми комунікації, питання, які виникають під час підтримки проєкту. Ну і одна з найважливіших тем – це робота з командою. Так от, для того, щоб розібратися, який проєкт є безнадійним, спочатку треба зрозуміти, що таке успішний проєкт. Успішний проєкт – це проєкт, який вдалося закінчити вчасно, вкластися в бюджет і доставити клієнту весь необхідний функціонал. Відповідно, в безнадійному проєкті графік виходить вдвічі менший, ніж необхідно насправді. Ну, не обов'язково вдвічі, але дуже стиснутий. Кількість членів команди набагато менша, ніж потрібно для проєктів такого розміру. І також бюджет і інші ресурси стараються ужимати, урізати для того, щоб зекономити гроші в умовах конкуренції. Звідки взагалі беруться такі проблеми? Ну, насправді причин може бути багато. Це може бути політика, це може бути якась боротьба між директорами компанії, це може бути політична якась теж ігра між менеджерами в одній компанії, це може бути конкуренція, це може бути просто нерозумінням маркетингових служб всього процесу, це може бути просто бажання зекономити кошти. Інше питання, що заставляє людей працювати в таких проєктах. Ну, насправді тут все не так просто. Ви навряд чи десь побачите оголошення з питанням, чи хотіли би ви працювати без вихідних, по вечорах, і при цьому не маючи ніякої прибавки до зарплати? Чи хотіли б ви працювати в безнадійному проєкті? Зазвичай, коли ви приходите в компанію або приходите на проєкт, ніхто вам не скаже цього. Це може виявитися значно пізніше, і тоді ви для себе повинні вирішити, чи хочете ви продовжувати працювати в такому проєкті. Цікаво, як ви думаєте, багато проєктів є успішними? Ну, щось в цьому є. Давайте подивимося. House Report за 2004-2012 роки показує, що трішки більше, ніж третина проєктів є абсолютно успішними. Причому можна помітити, що в 2010-2012 році ця кількість трішки збільшилася. Швидше за все це пов'язано з тим, що це період фінансової кризи, і зазвичай стартували тільки дуже потрібні проекти, і їх досить ретельно контролювали. Близько 20% проєктів є відверто провальними, і порядка 40% проєктів є проєкти, які досить важко драйвити. Вони виходять за свої метрики, ну, але їх так чи інакше вдається завершити. Інша справа, що картина виглядає абсолютно по-різному для великих і малих проєктів. Якщо взяти, що малий проєкт – це проєкт, трудозатрати якого менше там, 1 мільйона доларів, а великий проєкт – це проєкт, затрати якого більше 10 мільйонів доларів, то картинка виглядає отак. Лише 10% великих проєктів є успішними. І половина, 52%, це проєкти, в яких досить важко працювати,
потрібно постійно намагатися вижити і витягнути проєкт. Причому досить цікавий факт, що на малих проєктах, в незалежності від методології, яка застосовується, тобто чи це Waterfall, чи це Agile, картинка буде така сама з різницею там 1-2%. І важкі проекти, в яких якраз доводиться виживати і доводити їх важкими зусиллями до кінця, виходить так, що час цього проекту затягується більше, ніж на 70%, кошти, бюджет перевищують на 50% і більше, і в результаті все рівно не вдається зробити весь запланований функціонал, 60-70% функціоналу поставляється до клієнта. От в одному з таких проєктів мені довелося працювати. Тобто, як я вже сказав, це продуктова компанія, відповідно, повний цикл розробки. Це не просто одна програма, це набір програм великий Application Suite. На ньому працювали сотні програмістів, сотні QA-інженерів, було багато клієнтів, архітектори, бізнес-аналітики, менеджери різних рівнів. То насправді досить чітко вписується в характеристику великого проєкту. Так, отак от зазвичай пробували впихнути, не впіхуємо, як то кажуть. Так, в чому ж проблема? Проблеми планування. Зазвичай в таких великих компаніях планування йде зверху вниз. Тобто знайшли якогось клієнта, імплементейшн-спеціалісти поїхали до нього, почали виясняти, які ж в нього бізнес-процеси, що йому потрібно, як він буде використовувати нашу систему і наскільки наша система підходить під його потреби. В результаті десь наверху встановлюється дата go-live для клієнта, і вона спускається до команди, яка буде це робити. З командою ніхто не радиться, нікого особливо не цікавить думка команди в такій ситуації. Потім, коли клієнт починає використовувати систему в тестовому режимі, стає очевидно, що ситуація ще гірша, тому що насправді не все вияснили, не все знаємо, і роботи набагато більше. Дату go-live ніхто переносити не хоче, починають пріоритизувати. Причому це буває як в форматі таких стандартних prioritization мітингів, типу, а якщо ми оце заберемо, а оце додавимо, зможете? А ми оцих от два заберемо, а цих три додавимо. Ну от, отак от пробують це все пихнути. Крім того, буває ще, і досить часто є ситуація, коли це не якийсь запланований prioritization meeting, на якому всі зібралися, поговорили, а можна просто сидіти, спокійно собі робити якийсь хотфікс для клієнта, і тут раптом ні з того, ні з цього. Треба все кидати і негайно метушитися. Щось робити, бігати кругами, копати всіх в команді для того, щоб терміново щось зробити. Насправді це не означає, що це зразу треба робити. Для початку треба розібратися, чи цей лист взагалі вам прийшов. Тому що, знову ж таки, в великій компанії досить часто буває, що написали, а подивився, взагалі питання не до мене. Або можна ще почекати півгодини, може саме розсосеться, тобто ще саме. І ще одна досить серйозна проблема для того, щоб відстоювати якось інтереси команди і відстоювати свою позицію, потрібно мати достатньо об'єктивної інформації. Менеджери всі люблять цифри. Цифри менеджерів, правда, не дуже люблять, але все рівно доводиться з ними мати справу. Так от, проблема в тому, що дуже важко зібрати якусь об'єктивну статистику по такому проєкту. Тому що хоча в таск-трекінговій системі інформації багато, але наскільки вона відображає дійсність, це дуже велике питання. І на її основі щось аналізувати або прогнозувати ситуацію в майбутньому дуже важко. Мені доводилось на протязі року на піврічному режимі збирати інформацію по кількості
задач на вході в команду, на кількості задач на виході в команду, регулярно відправляти їх топ-менеджменту для того, щоб в кінцевому результаті через рік нам дозволили набрати ще декількох програмістів в команду. І приймаючи участь в безнадійному проєкті, потрібно чітко усвідомлювати, що місце для маневру в питаннях плану, скопу чи бюджету у вас буде дуже мало. Але це не означає, що потрібно здаватися і там на все погоджуватись мовчки. Завжди потрібно боротися, відстоювати позицію команди. Знову ж таки, зі свого досвіду можу сказати, що мені в певні періоди доводилось працювати по 12 або навіть більше годин в день, для того, щоб потім команда не працювала по 25 годин в день. Не тому, що я робив їх роботу, а тому, що мені потрібно було довести, що цей об'єм роботи зробити нереально. І, як казав Наполеон, це, напевно, найкраще виразить цю думку, що командувач армією, якого примушують виконати наказ, який він вважає неправильним, або план, який він вважає неправильним, повинен відстоювати свою позицію і в крайньому випадку піти в відставку, але не стати причиною поразки його армії. Інше таке досить глобальне і важливе питання – це комунікація і взаємодія з іншими командами. Як я вже сказав, проєкт доволі великий. Десятки команд працюють, разом кілька сотень людей. І достатньо важко зробити так, щоб ці команди не заважали одна одній. Потрібно, щоб вони ефективно взаємодіяли, робили свою справу. Цілі в них можуть бути різні, але потрібно, щоб вони якось домовлялися. І певний період було так, що з оцього всього сюїту систем кожна команда відповідала за якусь одну підсистему, або програму. Певний період це було дуже добре, тому що люди розбиралися в своїй частині, люди знали код, люди знали функціонал. Але потім, коли кількість клієнтів і, відповідно, версій цієї системи стала дуже великою, почалися проблеми, тому що підтримувати один продукт на 10-15 версіях достатньо важко. А якщо поруч на тій самій версії працює інша команда, яка підтримує інший продукт, і в них є спільна кодова база, і одні роблять, другі ламають, ну, насправді, дуже неприємна ситуація. Тому значно ефективніше в певний момент виявилося поділити команди не по продуктах, а по клієнтах. То кожна команда займається розробкою для одного або декількох клієнтів. Всіх продуктів. Це, звичайно, перший період було досить важко, тому що потрібно було розібратися з бізнес-процесами клієнта, потрібно було розібратися з архітектурою цих всіх систем. Але в кінцевому результаті це все досить позитивно відобразилося на роботі команди в цілому. Також інший фактор такої міжкомандної взаємодії і проблем в ньому – це було те, що, наприклад, команди архітекторів, бізнес-аналітиків, системних інженерів, адміністраторів баз даних – це були по одній команді кожне, і вони повинні були допомагати і працювати зі всіма. Насправді дуже важко, тому що, наприклад, одна команда архітекторів, там 15 людей, їм важко готувати дизайни для 20 команд, які розробляють цю систему. Ми в певний момент помітили, що ми просто не можемо вчасно отримувати дизайни, у нас іде затримка в роботі, утворюється такий собі bottleneck, і подумавши, ми вирішили, що а чому б не зробити в команді своїх архітекторів? Так, людей в команді небагато, ресурсів бракує, але виділивши два найдосвідченіших девелопера в окремо собі таку підкоманду, дозволивши їм писати дизайни і просто домовившись з архітекторами, що вони будуть їх досить швидко рев'ювати, ми в цілому підвищили продуктивність команди і тим самим прибрали цей зв'язок між командами, який тормозив загальну продуктивність. Ну і схожа ситуація була з системними інженерами, з адміністраторами баз даних з приводу оновлення енвайрментів. Тобто також команд багато, енвайрментів багато, команди не такі вже й великі, не завжди можуть справитися з таким об'ємом реквестів.
Відповідно, було простіше взяти одну людину з команди, навчити її це робити і мати свого такого локального, універсального солдата. Що стосується роботи з клієнтом, ну, і комунікації з клієнтом, тут все просто. Команда з клієнтом не комунікувала. Так, інформацію від клієнта, інформацію до клієнта доводилось передавати через бізнес-аналітиків, implementation-спеціалістів, account execution, через travel-ticket-системи, тобто через досить багато рівнів і посередників. Це також була одна з проблем, тому що важко отримати інформацію вчасно і інформацію не спотворено після цих всіх рівнів. Тому єдине, що можна було зробити, це старатися комунікувати з людьми, які знаходяться до клієнта найближче, які з ним спілкуються напряму. Тобто це, ну, в основному з бізнес-аналітиками по максимуму. І раз ми вже тут зачепили тему крос-функціональної команди, так, тобто у нас були девелопери-архітектори, девелопери SE, варто ще згадати таку штуку, що робота над цим проєктом вимагала дуже багато роботи з документацією. Більшість цієї документації було нікому не потрібно, я сумніваюся, що її хтось читав навіть. Я розумію, там потрібно якісь, скажімо, реліз-ноти, тестінг-плани, але 50-сторінкові звіти і на кожен реліз їх там по 8 штук, і кожен треба роздрукувати, підписати кров'ю, прикласти свіжу флюорографію. Ну, не думаю, що це комусь потрібно насправді. Але такі були процеси, цими документами відмахувалися від контролюючих органів різних рівнів, від аудиту. Ну, доводилось працювати. І кількість цих документів щораз зростала. В певний момент вони почали забирати в мене майже весь час. В результаті було простіше також взяти одну людину з команди UA, дати йому пачку чек-лістів, пачку шаблонів цих документів і сказати вперед. Питання підтримки, воно, мабуть, більш технічне, ніж до менеджменту, але також варто згадати, більше 20 версій одної програми, досить багато конфігурацій для взаємодії з різними версіями інших систем цієї компанії, для взаємодії з системами інших компаній, для взаємодії з інструментами. І підтримувати таку кількість версій достатньо важко, тому що, скажімо, версія, яка релізилась 10 років тому, і версія, яка є актуальною зараз, вони не те, що кодом відрізняються, там місцями архітектура абсолютно різна. І, ну, людям достатньо важко вникнути у всі ці нюанси, знати різницю між всіма цими версіями і швидко реагувати на якісь реквести з різних версій. Крім того, під це все потрібно було тримати досить великий зоопарк енвайрментів, хоча б по 2-3 на кожного клієнта, тобто це там порядка 25 енвайрментів, які потрібно також постійно підтримувати в актуальному стані, брати дампи бази даних від клієнта, підтримувати конфігурацію, підтримувати, якщо потрібно, якісь інструменти. І також, ну, досить важливе питання – це забезпечення якості в такому проєкті. Версій, як я сказав, багато, і одна з проблем була в тому, що все, що робиться на нижчих версіях, повинно бути зроблено на вищих. Якщо в нас є 25 версій, я на самій старішій зробив якусь зміну, якийсь фікс, мені треба це зробити на 24 вищих версіях. А там все по-іншому. Там зовсім інша архітектура, там зовсім інший код. Це не просто смерчити, це треба переробити. І тестувати ці всі зміни, їх достатньо важко. Ну, простіше, звісно, на старих версіях, які стабільні, де змін не так багато, де робляться тільки якісь критичні фікси для клієнта,
А от на топових версіях і на тих, в яких активно йде розробка, ну ви собі можете уявити, там 400 девелоперів роблять зміни в коді, додають функціонал, правлять баги, додають нові баги. В результаті це все треба якось тестувати. Автоматизувати пробували на моїй пам'яті раза три. Ну, доходячи до певного моменту, розуміли, що підтримка цих автоматизованих тестів вимагає більше ресурсів, ніж просто вручну сісти і перетестувати наново. Тому це насправді була досить велика проблема, яку потрібно враховувати, коли починаєте працювати над таким великим проєктом. Переходимо до роботи з командою. По ймовірності успіху проєкту і відчуттях людей в команді можна побудувати таку матрицю 2x2. Взагалі такі матриці 2x2 дуже популярні, їх можна побудувати на будь-яку тему. Тобто найкращий варіант – ми безнадійний проєкт впадає сюди, Mission Impossible. Це досить великий шанс успішного завершення і щаслива команда. Так, тобто це, здавалося б, безнадійний проєкт, всі умови для того, щоб проєкт завалити, але є такий собі супергерой проєкт-менеджер, команда професіоналів, і вони, прориваючись через всі незгоди, ведуть проєкт до успіху. Інший, також не найгірший варіант – це проєкт типу камікадзе. Команда знає, що шансу на успіх немає, але команда бере участь в такому проєкті, вони знають, що цей провал буде дуже почесним, вони наберуться цікавого досвіду, про них будуть говорити після цього проєкту, в них будуть слава, гроші і дівчата. Когось чоловіки, так. Ну я про себе говорив просто. Проєкт Аглі. Я для себе уявляю такий проєкт, як, знаєте, от, в американських фільмах там, про морську піхоту такий солдат, досвідчений боєць, навчає своїх салах, каже, соберись, тряпка! Проєкт-менеджер в такому проєкті, він готовий покласти, принести команду в жертву, він буде заставляти їх працювати без сну, без відпочинку, без перекурів, без обіду. Він вважає, що справжнім айтішникам не потрібен сон і особисте життя. Половина команди просто не доживе до кінця проєкту, вони або звільняться, або захворіють. Проєкт буде, звісно, закінчений успішно, а проєкт-менеджера на той момент вже всі ненавидять в компанії. Він йде в нову компанію і береться за новий безнадійний проєкт. Ну і проєкт типу «Суїцид» — це проєкт, в якому ніхто і не отримує задоволення, і нема шансу його успішно завершити. Це швидше за все чиєсь політичне рішення взагалі починати цей проєкт, і люди в ньому беруть участь, тому що просто в них немає вибору, або вони думають, що в них немає вибору. Тепер поговоримо про мотивацію. Так? Тобто, в першу чергу потрібно чітко розуміти і бути впевненим, що ви з командою знаходитесь на одному квадранті на цій схемі. Так? Тобто, тому що якщо ви будете впевнені, що ви працюєте в проєкті Mission Impossible, а декілька людей в вашій команді будуть думати, що це суїцидний проєкт, у вас може просто не зростися з ними. Тому з людьми треба говорити, найпростіше взнати, як вони до цього всього ставляться, це запитати, слухай, а коли закінчиться цей проєкт, ти візьмеш участь в ще одному такому? Або просто можна запитати, як ти себе почуваєш. З приводу мотивації. Мотивацію поділяють на фінансову і нефінансову, або матеріальну і нематеріальну. Насправді, матеріальна мотивація – це не зовсім мотивація. Хасберг визначає її як фактор гігієни. Тобто це щось таке, без чого ви не будете працювати, якщо його не буде, ви звільнитесь. Але це не зробить так, щоб ви любили свою роботу і робили її з задоволенням. Тобто по-любому, зарплата, статус, якісь бенефіти, нормальні умови праці, вони повинні бути, інакше люди розбіжаться. Ну і крім того,
фінансова мотивація вона обмежена, особливо в безнадійних проєктах, де бюджет стиснутий, особливо бонусів людям видати неможливо. А от справжня мотивація – це не фінансова мотивація. Деякі люди вважають, що нефінансова мотивація виглядає отак. Ну, насправді воно деколи працює, але це також не зовсім мотивація, тому що людина все рівно не хоче того робити, вона просто змушена це робити. Те, що її заставляють робити такими методами. Нефінансова мотивація – це можливість кар'єрного росту, це цікава робота, це визнання здобутків людини. То до людей треба доносити, який зараз стан в проєкті, чого ми добилися, розказувати про внесок команди в цілому в проєкт, про внесок кожної людини. Потрібно знати, чого людина хоче досягти. Потрібно допомагати людині рухатись в цьому напрямку. Буває таке, що людина не зовсім впевнена, що їй потрібно на цьому проєкті. Їй потрібно їй допомогти знайти її ціль. І також допомагати до неї рухатись. Оце буде мотивувати людей і буде мотивувати команду. В цілому ж, як я вже сказав, команду потрібно захищати. Потрібно бути таким собі фаєрволом, який не буде пропускати негативу всередину команду. Девелопери QA не повинні знати, що є якісь проблеми з бюджетом, є роздуті скоупи, є нереальні плани. Це все потрібно виправляти і не особливо нагружати цим командам. Ну, і трішки пофілософствую наостанок. Наш час, як ми вже побачили, безнадійні проекти – це не щось унікальне, це звичне явище. Вони виникають в першу чергу тому, що великі компанії роблять одне і те саме, і в кінцевому результаті чомусь надіються отримати різні результати. Не раз попробували, проект провалився, другий раз попробували, провалився. Може, все-таки з третього разу вийде. Тобто, ми з цим нічого не можемо зробити, нам так чи інакше прийдеться брати участь в таких проєктах. І я б навіть сказав, що це досить хороший досвід. Кожен повинен хоча б один раз взяти участь в безнадійному проєкті. Крім того, важливо усвідомлювати, що ніякі процеси, ніякі процедури не врятують вас від безнадійного проєкту. І хороша команда, команда спеціалістів, команда, яка буде працювати злагоджено, це те, що допоможе вам пройти в цьому проєкті, пережити його і довести його до кінця. Тому якщо ви для себе в певний момент визначили, яка ціль вашої участі в проєкті безнадійному, ви вважаєте, що це для вас потрібно, що ви можете отримати з цього якусь користь, то вперед формуйте свою команду і переконайтеся, що вона думає абсолютно так само, як ви. І не забудьте в себе в кімнаті в команди повісити плакат, який буде завжди вас надихати. Дякую. Зараз бігати по залу, чи є питання? Будь ласка. Маю такий коментар, що, на мою думку, що критерії успішного проєкту у вас були все-таки для аутсорсової компанії, так? А от питання, я так підозрюю, що у вас там мала бути страшна текучість кадрів, і як ви вирішували проблему навчання нових людей, вводили їх в курс проєкту, в курс всіх 25 версій? Чи ви ще якось на це зверталися, чи просто людей там сідали, там якось навчитися? Дякую. Ні, в першу чергу, я б сказав, що коли ми починали роботу над цим безнадійним проєктом, команда була достатньо малою. Тобто всіх людей ми вже набирали по ходу. І тут дуже важливо сказати людині правду, коли вона приходить на співбесіду. Тобто не розказувати, що в нас цвітущий сад, в нас все класно, в нас можна півдня працювати. Треба сказати, що так, проєкт складний, але ви в ньому зможете отримати такий досвід, це буде для вас корисно. Це в дечому унікальний проєкт, якщо це так, розказати чому. Тому що якщо людину заманити якимись обіцянками, потратити півроку, рік на її навчання, а в таких великих проєктах саме стільки часу треба, щоб людина почала приносити користь,
І потім людина зрозуміє, куди вона попала і піде з проєкту. Не варіант. А на рахунок навчання, зазвичай починали з одної версії, потихеньку підкидували задачі з інших версій. Старші, більш досвідчені програмісти, ментори на це все. Ще питання є? Так, звичайно, секундочку, зараз сідаю, потім я підійду до вас. Дякую. Питання, ви говорили, як можна працювати з командою, оберігати від зайвої інформації по проєкту, а яким чином працювати з замовником або менеджментом, якщо там є якісь проблеми в проєкті або якісь нюанси. З менеджментом потрібно вести себе максимально відкрито. Тобто, якщо є проблеми, про них потрібно говорити. Говорити якомога раніше, говорити деколи, навіть якщо проблем ще нема, потрібно, але ви бачите, що вони можуть виникнути, про це також потрібно попереджати. Знову ж таки, як я вже сказав, донести цю інформацію дуже важко. Менеджмент не завжди любить чути правду про проєкт, тому деколи на це йде дуже багато часу, щоб донести інформацію і отримати відповідь на неї. Будь ласка, що може зробити проджект-менеджер для того, щоб утримати клімат в команді? Підвищити комунікацію, там, психологічно, скажімо так. Ну, насправді, якогось одного рецепту немає, все залежить від того, чому клімат спортився в команді. Так, тобто... Є. Якщо є в колективі конфлікти, найкраще просто зібрати декількох людей, які конфліктують між собою, і просто з ними поговорити. Можна спочатку поговорити з одним, вияснити, що йому не підходить, потім поговорити з іншим, вияснити, чим він не задоволений в роботі першого, потім зібрати їх разом, пояснити. Зазвичай в такій ситуації і один, і другий хочуть того самого. Просто в них різні погляди на досягнення цієї цілі. Ну, пояснити, що ми всі хочемо одного і того ж, ми одна команда, ми повинні працювати разом. Ще запитання? Ой, добре. Зараз, сюди. Потім до вас. Подскажіть, пожалуйста, вы говорили о каком-то специалисте универсале, да, смесь и разработчика, и тестировщика, и архитектора. Как вы делаете, если у вас один такой специалист на проекте, и вот он уходит, грубо говоря, вы теряете своего суперсолдата? Что вы делаете в такой ситуации? Ну, зазвичай мы старались мати не одного такого, а двох. Тобто мы спочатку... В плані архітектора, девелопера-архітектора ми зразу взяли двох. В плані девелопера SE DBA ми взяли одного, але старалися притягувати іншого. Ще були запитання? Будь ласка, у кого є запитання, піднімайте просто руку, я буду підходити. Ви сказали, що на практиці для вас більше працював поділ команди саме не по продуктам, а по клієнтам. А можете розказати плюси і мінуси кожної тих варіантів? Ну, постараюся, так, щоб не дуже входити в технічні деталі. Потрібно враховувати, що ця система, про яку я говорив, цей сьют, вона мала спільне ядро. І коли люди працювали над різними продуктами з різних команд, їм так чи інакше доводилось модифікувати і це ядро. Тому виходили конфлікти на рівні коду в таких ситуаціях. Тобто одна команда розробила один функціонал на одному продукті, друга, другий функціонал на другому продукті, в результаті поламала функціонал першої команди. Коли поділили по клієнтам, відповідно, кожна команда мала свою версію. Версію клієнта, бренч клієнта. І вони були більш ізольовані одні від одних. Ядро писалося в незапам'ятні часи. Тоді був ще інший поділ, тобто тоді не було стільки команд, не було стільки людей. А чи доводилось вам наймати людину на суїцид проєкт? І які можуть бути мотиваційні фактори, щоб людина таки пішла на цей проєкт? Ні, ну найняти людину зі сторони на суїцидний проєкт – це... Не знаю, наскільки це реально, тобто це тоді хіба що людині відверто вішати лапшу на вуха, що це класний проєкт. Людину можна всередині компанії, якщо в неї нема вибору, перевести на такий проєкт. Мені не доводилось це робити, ні. Є у нас ще запитання? Так, здравствуйте. Я хотіла запитати, як ви організували риск-менеджмент на своєму проєкті? Я вважаю, він був великий. Чи був він регулярний? Як ви вважаєте, чи
Risk Assessment може виправити ситуацію на безнадійних проєктах? Ну, якщо говорити про конкретно цей проєкт, то насправді все досить складно, тому що ситуація міняється досить швидко, і будь-які плани чи будь-які заплановані ризики, які були вчора, сьогодні їх вже може не бути. Або сьогодні будуть набагато гірші, інші. Тому робити це доводилось в якихось там, ну, довготерміновій перспективі, в загальному, так? Але сказати, що це кардинально впливало на ситуацію, в моєму випадку, ні. Тепер поверніть голову направо, тут. Раз. У мене чисто технічний вопрос. Там була статистика про 39% зафейлених проєктів, правильно? Мене цікавить... 39 успішних. 39 успішних. Окей. У мене вопрос, де вона збиралась, яка виборка, які країни участвували і які типи проєктів. Тому що неважно, якщо там якийсь science project, то буде одна статистика, якщо... Ну і, от такий вопрос. Це Chaos Report, готувався він по проєктах в Сполучених Штатах. Насправді питання досить хороше, тому що цей репорт досить часто критикують через те, що не дуже очевидні критерії успішності і неуспішності проєктів і фактично прихована статистика, по якій будуються ці всі дані, але це доволі таки відомий репорт, і я вважаю, що навіть якщо він в чомусь неправильний, так, тобто загальну тенденцію він все рівно відображає. Так. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, на якому етапі проєкту ви зрозуміли, що він не успішний? Чи є взагалі якась статистика? Ну, напевно, проєкт, коли починається, він ще не є апріорі неуспішним. І до цього десь тільки в процесі доходять. Як воно буває? Так, ну, я прийшов на проєкт, коли він вже тривав років 10. Так. І, так, звісно, не відразу зрозумів, що цей проєкт неуспішний. Ну, в першу чергу, поки наша команда працювала над одним продуктом, було все більш-менш нормально. Поки наша команда працювала над одним клієнтом, було теж все нормально. Коли наша команда почала займатися підтримкою 10 пост-лайф клієнтів, отоді для мене особисто він став безнадійним. Цей проєкт є довготривалий, але разом з тим, я так розумію, що ти почекали, було не буде поправлено. Питання таке... В залежності від команди. От яка мотивація працювала? Технічно цікавий проєкт, чи це можливості кар'єрного розвитку всередині компанії? Я думаю, що одним з основних стимулів, чому люди на ньому працювали, це тому, що це насправді був багато в чому унікальний проєкт, досить великий стек технологій, не дуже, ясне діло, нових, але великий і поширений, можливість працювати, знову ж таки, в продуктовій компанії, це в першу чергу стабільність на такому проєкті. Тобто, якщо проєкт вже має більше 10 клієнтів, які його використовують в продакшені, в планах є ще біля десятка клієнтів, які збираються його купувати, то робота на найближчі 50 років там гарантована. Наступне запитання наступне. Скажіть, будь ласка, от коли проєкт зафейлився, неуспішний, і як якби далі мотивувати команду, щоб вони працювали якби далі там, на наступному проєкті? Тобто, як сказати людям, що от, цей проєкт був неуспішний, він закінчився, а далі буде класний проєкт, і ви на ньому будете рости, там, якби, це розвиде? Все залежить від того, що ви говорили команді під час безнадійного проєкту. Якщо ви команді розказували, що це класний проєкт, ми його закінчимо, він зафейлився, і ви починаєте розказувати те саме про наступний проєкт, ну, навряд чи вам вдасться втримати цю команду. Але спочатку ви ж казали команді, що це якби класний проєкт, бо всі якби... Ні-ні-ні, я ніколи не казав команді, що це класний проєкт. Дякую. Ще є запитання? Я так? Біжу до вас.
це останнє, щоб я знала, куди далі бігти. Проєкт ще триває? Так, звісно. І все так же без надії. А яка була ваша особиста мотивація на нього працювати? Що вас змусило? Я можу сказати, що я вже не пам'ятаю, що мене змусило залишитись там, коли я зрозумів, що це безнадійний проєкт. Я можу сказати, що мене там тримало 5-6 років на цьому проєкті. Це команда. Я насправді полюбив цю команду. Мені було класно з ними працювати, і я знав, що вони мене ніколи не підведуть. Вони знали, що я стараюся захищати їх. Вони, коли треба було, підтримували мене. Що таке? Так само команда. А деньги платять? Не за їжу. А цікаво, чи бувало таке, що безнадійний проект, от якось ну, його... Вам вдавалося його розвинути в проєкт, який був дійсно хороший, класний, завдяки вашим досягненням команди. Ну, можна говорити про якісь локальні успіхи, так, що ситуація виправлялася в рамках команди, але в рамках цілого проєкту – ні, тому що вплинути на проєкт, в якому працює ще, крім моєї команди, 20 або 15 команд – дуже важко. Пробачте, що я щось пропустив. Ви просто казали про різні складності на проєкті, але ж проєкт є, є 10 клієнтів, планується ще, робота на 50 років. А в чому безнадійність? А безнадійність в тому, що для того, щоб виконувати оці плани, потрібно постійно відстоювати реальні плани, а не йти на поводу. Так, потрібно вибивати додаткові ресурси, потрібно вибивати гроші. Це оцей випадок, коли я казав челендж проєкту. Тобто це проєкти, які не є успішні, це проєкти, за які потрібно боротися. Так це реальний проєкт, це робота проєктного менеджера. Ну, дивіться, проєктний менеджер може мати проєкт, так, і він менеджерить його повністю, від початку до кінця. В даному випадку над проєктом працювало дуже багато команд, і вплинути насправді на проєкт в цілому дуже важко. Тобто можна налагодити роботу всередині команди. Так? Ми, наприклад, були випадки, коли в нас було дуже багато роботи, ми її розгрібали, ми підключалися, допомагали іншим командам. Так? Але тим не менше, це не робить проєкт менш безнадійним, тому що в кінцевому результаті беклог росте, клієнти деякі не дуже задоволені, робота 24/7. Гроші є? Це питання до спікера чи взагалі? В мене є. Ну, розумієте, за роботу 24/7, чи за роботу 14 годин на добу, чи за роботу по вихідних, ніхто не платив. Дякую. А скажіть, будь ласка, яка мета цього проєкту? Загальна мета просто. Навіщо ви це робите? У кожного проєкту має бути якась мета. Гроші заробити, зазвичай, мета проєкту. Ну, я не розумію. Ну, це автоматизувати роботу великих компаній, медичних лабораторій, госпіталів. Кожен учасник проєкту має знати, яка ціль цього проєкту. Його можна розбудити ночі, спросити, ради чого ти працюєш на цьому проєкті. Він має сказати чітку ціль. В кожного своя ціль роботи на проєкті. Є обща ціль проєкту. Якщо у проєкту немає конкретної цілі, тобто ради якої... Конкретна ваші... ціль, ну повірте мені, що конкретна ціль будь-якого проєкту – це принести компанії гроші. Це не мотивуючий фактор, звісно, ні. А в кожної людини вже є своя ціль, яка є її мотивуючим фактором. Проєкт? Вообще изначально, он для чего-то создается. То есть, хорошо, заработать деньги, но заработать деньги там на чем-то, это смысл какой-то. Я же сказал, продавать великим медичним лабораториям, яким потрібно автоматизувати процес, перевести паперову роботу в електронну форму. То есть, яка система документообороту? Ну, це не тільки система документообороту, це система, яка взаємодіє також з апаратним медичним забезпеченням, з іншими системами. Написать идеальное программное обеспечение для автоматизации чего-либо там. Сделать все хорошо, да. Еще один вопросик. Я так понимаю, клиенты недовольны, да, но деньги платили дальше спокойно.
То справа не в тому, що клієнти недовольні. А, ні, ну деньги платили. Или уходили вже клієнти за проблем. Я не впевнений, що я зараз можу відповісти на це питання. І, ну прибыль компанії, яка держала проект, вот основной, да, ведуча, вона оставалась. Компанія була прибыльна в этом проекті. Получила прибыль. Или все-таки компания, и сейчас получает. Компания является ведущей компанией по постачанию медичного програму з забезпечення штату. Була і залишається. Ну, з цього проекту вона вже в мінусі чи в плюсі до сих пор? Ну, знову ж таки, це фінансові питання, я їх не вправі тут обговорювати. Ще запитання? Ви хотіли щось прокоментувати? Добре. Потім. Ще є запитання? Тут. Добре. Передайте, будь ласка. Я от людей не вмовляв. Я працював сам, як я сказав, понад нормову для того, щоб вибити нормальні плани, нормальні скопи, для того, щоб команда могла працювати в нормальному режимі. Звісно, час від часу бували ситуації, коли доводилось виходити по вихідних або сидіти по ночах, але так як команда знала, що по будь-якому приводу я їх дергати не буду, вони мені ніколи не відмовляли, коли це дійсно треба було. Ще запитання є? Так. Будь ласка, проводили ретроспективи з командою, чи питали їх, що вони думають з приводу цієї безнадійності, як вони можуть покращити ситуацію? Зазвичай ми такі питання на тімбілдингах обговорювали. Ще питання є? Чудово. Хто тепер думає, що його проєкт вже не такий безнадійний? В принципі, фідбек непоганий. Добре. Дякую, Ігор.